Автомобілі, які зважуватимуть, інспектори Укртрансбезпеки визначають вибірково. Іноді перевантаження очевидне без зваження, іноді вантажівку потрібно загоняти на ваги. Цього водія попросили заїхати, бо осад кузову виглядав як перевантажений. Повинно бути 40 тонн, не більше 40 тонн. Даного автомобіля перевантаження на 9 тонн 525 кілограм. Буде нараховуватись плата за проїзд автомобільними дорогами загального значення. Сума, процент кілометража на процент перегрузу. Тут програма вважає. Водій від коментарів відмовився. Вантажні ліміти регламентуються. Не більше 40 тонн для вантажівок, 44 для контейнеровозів. Автомобілі з надвагою залишають в асфальті ось такі сліди. Водії кличуть їх колії, а дороги, на яких вони утворюються, напрямками. Може, в якійсь мірі ми, може, хтось другий, хто його знає. На дорогах області функціонують 3 мобільні зважувальні комплекси. День ми проводимо вибірковий контроль транспортних засобів. Не зважуємо всіх, бо, як ви бачите, тут встановлені пересувні ваги. Вони по своїм технічним характеристикам не передбачають зважування всіх транспортних засобів. На жаль, в Миколаївській області стаціонарних вагів для того, щоб зважувати весь поток грузового транспорту, їх у нас немає. Окрім вікон, коли Укртрансбезпеки немає, водії накатують полями об'їзні шляхи тощо, аби уникнути зважування вантажівки. До кінця року на дорогах Миколаївщини планують встановити автоматичні ВІМ-системи, які зважуватимуть та фотографуватимуть порушників для подальшого притягування їх до відповідальності. У дорозі буде вирізатись проріз, туди вкладається планка, яка буде зважувати. Поряд стоятиме велика рамка, на якій фіксуватимуться камери. Як тільки вантажівка на неї заїжджатиме, факт перевантаження буде фіксуватись камерами. Вона встановлюватиметься повністю на всі смуги руху, перекриватиме повністю всю дорогу. Скільки коштуватиме облаштування таких комплексів, Владислав Невеселий не розповів. Проте зазначив, що їх має бути на дорогах області 5 і планують їх встановити до кінця цього року. Це буде краще. Це дозволить контролювати на відстані. І не буде об'їздів з боків. Тобто всі рухатимуться по-правильному, як і має бути. Згідно закону, згідно правил. Є певне навантаження на вантажівку. Так воно і має бути. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.